Вітаю вас, любі діти, вітаю вас, дорогі дорослі, у ці святкові добрі дні. Пропоную вам разом зі мною вивчити нову приємну пісеньку про великодневі яйця. Так само про яйця. У нас сьогодні пісенька, а бувають великодневі яйця різних видів. Ті, що розфарбовані одним кольором, без візеруночків, без малюночків, це крашанки. Ті, що розмальовані орнаментами, дрібними малюночками та візеруночками, називаються писанки. Є ще великодневі яйця, які прикрашають бісером, їх називаємо бісерки. І я б додала б сучасний вид великодневих яєць – наліпанки, які ми прикрашаємо готовими наліпками з готовими яскравими малюнками. Тож пісня наша про великодневі яйця. А які саме крашенки, писанки, бісерки чи наліпанки, скажете в кінці прослуховування. Гарні писанки ми маємо, грають різні кольори. Нам дорослі помагають, а малюємо ми самі. Намалюємо дрібно квіти, вісім хрестиків малих, ще й дрібнюсіньку ялинку й поясочок поміж них. На Великдень писанки розмалюєм, маму, тата, бабу й діда поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм, маму, тата, бабу й діда поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм, маму, тата, бабу й з дідом поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм, маму, тата, бабу й діда поцілуєм. Ось така чудова, приємна пісенька про великодневі писанки. Так, саме писанки головні героїні нашої нової пісні. Ви можете навіть до цієї пісні пошукати в себе вдома або у друзів, у знайомих, у сусідів декоративні дерев'яні писанки або крашанки, на яких можна ще й до цієї пісні підіграти різні ритми. Їх можна також замінити звичайними яйцями з-під кіндер-сюрпризів. Тож натисніть відео на паузі, сходіть, знайдіть собі декоративні яйця, на яких можна пограти різні ритми, бо ми їх ще додамо до нашої пісні. Приготували яйця для ритмів? Молодці! Яєчні ритми лунають ось таким звуком. Цок, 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 цок. Я вам пропоную на цьому звуці розспіватися, розігріти наші голосочки. Тож сідайте рівненько, готуйте яйця і слухайте уважненько. Спочатку ми проспівуємо ритм на склад цок. Ось таким чином. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. Допомагайте мені. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. Згадайте про співочі постави, про підняті щічки, про розправлені плечі, про правильне співоче дихання, коротенький вдих. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. І цей же ритм можемо повторити на яйцях. Цоки, цоки, цок. Цоки, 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 цок. Ще раз. Цоки, цоки, цок. Цоки, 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 цок. Молодці. Продовжуємо. Співаємо. Цоки, цоки, цок. Цоки, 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 цок. Всі разом.
Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. І ще веселіше, святковіше. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. І ще гостріше, ще тонше спинки, щічки, дихання. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. І останній раз. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. І з ритмом. Цоки, цоки, цок, цоки, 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 цок. Молодці! А тепер на мотив цієї мелодії додамо слова, пісні слова приспіву. Слухайте уважно, запам'ятовуйте, луною за мною повторюйте. На Великдень писанки. Повторіть. Поєднаємо всі ці слова. На Великдень писанки розмалюєм. І ще раз зі мною. На Великдень писанки розмалюєм. І додамо наступні слова. Мамо і тата, бабу і діда. Ви? Мамо, тата і бабу, діда, поцілуєм. І поєднаємо. Мамо, тата, бабу і діда, поцілуєм. Повторіть. Мамо, тата, бабу і діда, поцілуєм. І поєднаємо всі слова приспівом. На Великдень писанки розмалюєм. Мамо, тата, бабу і діда, поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм. Мамо, тата, бабу і діда, поцілуєм. А ще до цих слів можемо додати ритми на декоративних яйцях. Ось таким чином. На Великдень. В слові Великдень вдаряємо яйцями на склад ЛИ. Всі разом зі мною. На Великдень. Далі. Писанки. В слові писанки вдаряємо яйцями на який склад? Рівно на склад СА. Всі разом. Писанки. Поєднаємо. На Великдень писанки. Всі разом зі мною. На Великдень писанки. Далі. Розмалюєм. В слові розмалюєм вдаряємо на склад ЛЮ. Допомагайте мені. Розмалюєм. А в кінці двічі цок-цок. Коли скінчили всі слова, в паузах між словами вдаряємо двічі. Поєднаємо. На Великдень писанки розмалюєм. Маму і тата. В слові тата на перший склад та робимо цок. Маму і тата. Далі бабу і діда. В слові діда на склад ді робимо цок. Поцілуєм. В слові поцілуєм цокаємо на склад лу. Єм. І в кінці паузі між словами двічі цокаємо. Поєднаємо. Маму і тата, бабу і діда, поцілуєм. Поєднаємо зі співом. Маму і тата. Перший звук спіймаємо. Спиночки, дихання, щічки. Маму.
разом з ритмами. Мамо і тата, бабу і діда поцілуєм. І весь приспів. На Великдень писанки розмалюєм. Мамо і тата, бабу і діда поцілуєм. А в самому кінці приспіву замість двох цок-цок робимо подвійний цьомчик. Давайте пісню для вас від початку до кінця, а приспів з оціми словами на Великдень писанки розмалюємо. І з ритмами на яйцях допомагайте, співайте разом зі мною. Гарні писанки ми маємо, грають різні кольори. Нам дорослі помагають, а малюємо ми самі. Намалюєм дрібні квіти, вісім хрестиків малих, ще й дрібнюсіньку ялинку і поясочок поміж них. На Великдень писанки розмалюєм, мами, тата, бабу, діда поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм, мами, тата, бабу з дідом поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм, мами, тата, бабу з дідом поцілуєм. На Великдень писанки розмалюєм, мами, тата, бабу з дідом поцілуєм. Я сподіваюся, у вас все вийшло гарно. Якщо ж якісь нюанси виникали, треба ще порепетирувати ритми та спів, будь ласка, повторюйте це відео, репетируйте, чекаю на ваші відео-відповіді з вашим гарним співом, з вашими чудовими ритмами. А в кінці цього відео невеличкий сюрприз. Поки ми з вами тут вчили нову пісеньку, нас почули мої добрі сусідки, дівчатка Юля і Веронічка. І теж прийшли в гості заспівати цю пісню разом з нами. Ось такі вони бувають різні, з різними кольорами, з різними малюночками. Дівчата, а як такі яйця називаються? Писанки. Правильно, писанки. А які ще різновиди бувають великодних яєць? Крашенки. Крашенки. Клас. А ще? З крапочками. Як називається? Крапанки. Клапанки. Ще нам бабуся підказує. Галунки. Галунки, так, так.